М-55С, або ж словенська модернізація танчику Т-55А. 28 таких бебручок нам подарувала Словенія, хоча вона за це отримує компенсацію від Германії, але не в цьому річ. Річ про те, чи добрий це танчик. Давайте розберемося. Можливо, деякі з вас прийняли його за Абрамс. І це вельми логічно, ви тільки погляньте на ці сексуальні панельки динамічного захисту. Але все ж таки, почнемо з гармати. Тут встановлена легендарна британська гармата часів Холодної війни, її величність L7. Ця гармата настільки відома та популярна, що в свій час вона стояла майже на кожному натовському танчику. Ось вам як приклад перша модифікація Абрамса. Це все дуже добре, але що вона представляє себе в наш час? І на жаль, ця гармата безнадійно застаріла. І мова зараз йде навіть не про ручне заряджання, а саме про її можливість пробивати броню. Пробити в лоб сучасні російські танки ця гармата зможе тільки якщо вони будуть без динамічного захисту. І хоча ми з вами замітили, що останнім часом контейнери з контактом 5 порожні, що з рилом Т-72Б3 плакати захотілося? Все одно розраховувати тільки на корупцію руснявого керівництва не варто. І на бронепробитті, на жаль, недоліки не закінчуються. Не дуже класним параметром є і її калібр. Всього-навсього 105 мм. Це означає, що танк не зможе ефективно працювати фугасними снарядами по позиціям. Але якщо використовувати засадну тактику, гармата не така вже й погана. Окрім гармати, на танчик також встановлений крупнокаліберний кулемет ДШК. Якщо ви не знаєте, що таке ДШК, то я вам розповім. Це штукована калібру 12,7 мм, яка просто розриває ворогів на частини. Кінець розказу про ДШК. Добре, з озброєнням розібралися, а що ж там по бронезахисту? Оскільки модифікацію цього танчика виконувала ізраїльська компанія, динамічний захист ізраїльський. І не дивлячись на його надзвичайно сексуальні форми, це динамічний захист першого покоління наряду з контактом 1. Це означає те, що ефективно ця броня зможе відражати тільки кумулятивні боєприпаси, та й то не тандемні. А основна броня танчику Т-55А – це просто гівно, яке проб'є будь-який сучасний лом. І якщо вірити у Вікіпедії, то двигун був модернізований до потужності в 600 кінських сил. Але це не прям вау, тому вважайте, що мобільність, яка була, такою залишилася. Екіпаж також не зменшився, все ж ті самі 4 людини. Оскільки автомату заряджання немає, потрібен заряджаючий. Але є в танчику і приємні моменти. І це нова система керування вогнем, яка включає в себе такі приколяси, як балістичний комп'ютер, лазерний дальномір, двохплощинний стабілізатор, та навіть датчики параметрів атмосфери. До того ж, на танчик встановлені два шестиствольні димові гранатомети. І якщо я все правильно зрозумів, то в нього є можливість розуміти, коли танчик опромінюється лазером. Таким чином він може автоматично відстріляти дими та скритися. Інформацію стосовно ціни цього танчику я не знайшов, любі друзі, тому якщо знаєте, пишіть в коментарі. Впевнений, не тільки мені буде цікаво дізнатися. Загалом, танчик виходить дещо відсталий від сучасного. Часних реалій. Але пам'ятаємо головне, дарованому коню в зуби не дивляться. Дякуємо і на цьому. Переходь до мого телеграму та голосуй за танчики на розбір. Також у нас з'явився Discord-сервер, на якому ти зможеш отримати військове звання. Пишіть, який танчик розглянути ще.